досі не ухвалили бюджет на новий рік. Бюджетники ризикують лишитися без авансу, заклади без тепла і світла, жителі без комунальних послуг. Першими відчули відсутність грошей хворі, які користуються державною програмою «Доступні ліки». Чому бюджет досі не ухвалили, розбиралися наші журналісти. Я гіпертонік, от я ціла куча в мене таблеток, які я приймаю. Черкащанка Ольга Занура на гіпертонію страждає вже багато років. Ліки купує часто. Без них у свої 80 вже не може обходитись. Щомісяця препарати від тиску і серця коштують жінці 300 гривень. Каже, донині виручала програма «Доступні ліки». Медикаменти можна було купити на третину дешевше. Але після нового року так придбати пігулки не змогла. Ця програма зараз не працює. І не можна взяти дешевих ліків. Кожний тиждень купляю того, що таблетки п'ю вечором і ранком, бо це давлення. В аптеках підтверджують, ліки за цією програмою поки не відпускають. Немає фінансування. Люди купують препарати за повну ціну або ж чекають, поки з'являться гроші на програму. Не відпускаємо. Фінансування немає, і коли нам інформації ніякої не дають. Зараз, звичайно, люди розстроєні приходять, бо немає. Приходиться за гроші купувати. Держава вже виділила гроші на цю програму. І 7 мільйонів 628 тисяч з обласного бюджету мають передати Черкасам. Та місто отримати їх не може, бо не ухвалили бюджет на 2018 рік. Тепер проблема із фінансуванням для хворих на цукровий діабет, із безкоштовним отриманням ліків у перший день госпіталізації та з іншими програмами і функціонуванням медзакладів. А з 15 січня без авансу можуть залишитися майже 5 тисяч медпрацівників міста. Якщо не буде міського бюджету, то ми не зможемо використовувати загальнодержавну медичну субвенцію, за рахунок якої живуть і працюють заклади охорони здоров'я міста. А це заробітна плата, це енергоносії, це ліки. Бюджет не ухвалили через зрив сесії і відсутність кворуму виконавчого комітету. Останній не затвердив проект, тому до депутатів документ навіть не потрапив, пояснює міський голова. Ситуацію вважає політичним шантажем. Це виключно політичний шантаж, виключно торгівля за посади і виключно розподіл нових місць в новому виконавчому комітеті. Це загрожує місту колапсом. На завтра я призначив позачергову сесію, будемо розглядати бюджет. Черкаси на межі колапсу. З 2 січня тут не можуть з міського бюджету проплачувати кошти на потреби міста, зокрема на забезпечення навчальних і медичних закладів теплом, світлом і водопостачанням. Міський голова готує звернення до Верховної Ради про розпуск міськради. Ірина Цимбал, Дністрян, «Факти» ICTV.